Політика.ua на каналі Рада вітає. Ми продовжуємо цикл програм, присвячений 100-річчю Української національно-демократичної революції. Гостем нашої студії є професор, доктор історичних наук Віктор Гусєв. Пане Вікторе, вітаю вас у нашій студії. Ну, власне, хочу нашу розмову розпочати із Всеукраїнського національного конгресу України. Я теж хочу наголосити на тому, що саме в ці квітневі дні 1917 року Українська Центральна Рада, яка утворилася 3-4 березня цього ж року, і коли до Києва прибув Михайло Сергійович Грушевський, він прибув із Москви 13 березня, продовжувалася робота, розпочата ще без нього, до скликання всеукраїнського національного конгресу. Дивіться, ви кажете, що робота продовжувалася, ви розпочалися продовжувалася ще без нього. Продовжувалася щодо підготовки, а з приїздом Михайла Сергійовича Грушевського, який взяв всю цю роботу в свої руки, вона значно активізувалася. А можна говорити про те, що цей всеукраїнський національний з'їзд, власне, і перетворив Центральну Раду у легітимний орган? Це можна говорити 100%. Ну, по-перше, Українська Центральна Рада ретельно готувала цей конгрес, всеукраїнський, щоб на ньому, на його засіданнях, були присутні і брали участь представники всіх верств, всіх територій і всіх партій, всіх громадських організацій. Все українське. Далі запрошення були направлені і українцям, які проживали компактно за межами самої України. На засідання конгресу прибули представники Саратова, Ростова-на-Дону, Москви, Петрограду та інших територій, де проживала українська людність. Тобто настільки демократичні були настільки, на той час підходи? От ви правильно сказали, настільки демократичним була ця підготовка і сама робота цього конгресу. От ті плани, які були, ті завдання, поставлені перед цим конгресом, чи вдалося всього досягти? Ну, перше завдання, яке було поставлено на цьому конгресі, це було, як говорив Михайло Сергійович Грушевський, завершити організацію краю. Тобто це питання національного будівництва. Якою Україна буде національно, якою Україна буде у складі Російської Федеративної Демократичної Республіки, отримавши там національно-територіальну автономію. От уявіть собі, що на цьому конгресі було 700 депутатів з вирішальним голосом, 200 депутатів з дорадчим голосом. Далі була велика кількість журналістів і десь близько 600 запрошених. Тобто, якщо взяти загальну кількість, хто був у цьому купецькому зібранні, там, де працював конгрес, наскільки він, цей конгрес, був відомий і як його сприймала українська людність. Українська людність знала, що конгрес збирається, і на час його роботи конгрес отримав 350 привітань, телеграм, в яких всі практично верстви українського населення вітали Український національний конгрес. На конгресі було... То цю подію в Україні було цілком схвально підтримано? Так. Да. Схвально підтримано. Ну, не підтримали тільки, скажімо, такі партії, як демократично-хліборобська партія, Українська партія соціалістів, самостійників, які, до речі, теж представники були на цьому конгресі, вони були ці представники на цьому конгресі? А запросили всіх
представники всіх політичних партій. Вони тільки висловили свою точку зору. Україна повинна бути самостійною. Самостійною. Ну і ще така партія була, як Українська народна партія на чолі з відомим Миколою Міхновським, яка теж виступала за самостійність. Це ще, скажімо, з початку 20-го століття. Стосовно національного будівництва, якою бути Україні? Було багато виступів, багато резолюцій. До речі, відкрив національний конгрес Михайло Сергійович Грушевський. До речі, в якому місті відбувався цей конгрес, щоб помістити таку кількість людей? Ну, ви розумієте як? Основна маса знаходилась, звичайно, там на першому поверсі. Ви знаєте, мабуть, це приміщення. Використали цей балкон, але і коридори були заповнені, особливо ті, хто отримав білети гостей. Але ті 700 і 200, вони сиділи в залі і вони повинні були голосувати. Так ось з приводу національного будівництва. Михайло Сергійович Грушевський, почесний голова Національного конгресу, виголосив полум'яну промову. Взагалі зала була оформлена по-святковому. Величезний прапор, а на прапорі пам'ятник Тарасу Шевченка. Як казали, невмирущому Тарасу. І до його імені, до його заповіту неодноразово зверталися в ті, хто виступали. Прийнято було багато резолюцій з приводу національного будівництва. Але їх можна синтезувати в чотири такі, ідеї, що всі прагнення України, жити вільно, порядкувати своїм життям висловлювалися в бажанні проголосити національну територіальну автономію. Друге, що це... Тобто ці резолюції, яких ви кажете, багато було, вони виносились на голосування? От яким чином вони виносились на голосування. І все ж таки документи були це підтримані? Це було демократично прийнято. Другий пункт – це те, що оці домагання національно-територіальної автономії можна тільки отримати в державі, де буде федеративний лад. А такою державою учасники цього конгресу і взагалі українська демократія мала бути Українська Федеративна Демократична Республіка. І четвертий момент, дуже важливий, що українська демократія звертала увагу і на захист інтересів так званих національних меншин. Ну, ми ж знаємо, що і в той час, де і зараз, кожен український, кожен громадянин України – це не українець. Так от, на Національному конгресі, на засіданні, було спеціально заслухано доповідь Федора Матушевського, в якому пропонувалося прийняти відповідний документ по захисту щодо захисту інтересів національних меншин. Тобто справа національного будівництва розглядалася глибоко, широко, і вона сприймалася позитивно українською людністю. Ну, а друге питання, яке треба було вирішити на засіданнях Національного конгресу, це перетворити Центральну Раду з ініціативного органу, який був утворений в основному представниками київської інтелігенції. Там зібралося, я вам казав, близько декількох десятків, уточнюю, 94 чоловік. Ну, в основному це були представники столиці на той час, Києва. Так, київської, представники київської інтелігенції. Так от, треба було реорганізувати так Центральну Раду, щоб вона була повноправним представництвом всієї української людності. І за цю справу ще зразу ж після приїзду в Київ взявся Михайло Сергійович
Грушевський. Ну, от, власне, та резолюція, яка була підтримана щодо автономії у складі Росії, яка подальша доля чекала цю резолюцію? Адже... Я вам далі буду про це говорити. Була визначена структура Української Центральної Ради. По-перше, був затверджений склад обраної Центральної Ради. Тепер уже точно на цьому засіданні склад Центральної Ради був в складі Центральної Ради. Працювали 115 представників. Це з усієї від... вже України? Чи да, тільки від вже станів, партій і території. Центральна Рада мала кооптувати до свого складу ще 5, тобто 120. Далі, який головний орган був Української Центральної Ради? Це загальні збори, які повинні були збиратися, ну, у всякому випадку регулярно, хоча б раз на місяць. Загальні збори. Тобто на цих загальних зборах, по суті, розглядалися документи, законодавчі ініціативи, які ухвалювалися? Ні, вони ще не ухвалювалися. Загальні збори стали керівним органом Центральної Ради з 8 квітня, коли затвердили оцей структуру Центральної Ради. Далі була президія Центральної Ради. Обрали, до речі, президію з 3 чоловік. Михайло Сергійович Грушевський, Виниченко і Сергій Єфремов. До речі, така цікава деталь, що коли Володимир Кирилович Виниченко приїхав до Києва, а він зразу ж приїхав до Києва, і він запропонував себе, щоб його кооптували до складу Центральної Ради, його 20 березня 17 року не кооптували. Відмовили. Йому пригадали, його називали тоді малоруським писателем. Чому саме? Тому що радикально налаштована революційна молодь не могла йому забути, що його твори були широко відомі там, в Росії, а його п'єси ставили в московські та інші театри. Але він зустрів це з образою, він переживав. Але коли його вже обрали заступником Михайла Сергійовича, він почав активно працювати в Центральній Раді як його заступник. Тепер з приводу отих резолюцій, які були ухвалені Національним Конгресом. Треба було довести російській демократії, ну, тимчасовому уряду, Петроградській раді робітничих і солдатських депутатів, щоб вони визнали Українську Центральну Раду представницьким органом української людності. І от над цією проблемою почала працювати Українська Центральна Рада, перш за все президія, потім комітет, він потім став називатися Малою Радою, готувати відповідні документи. Які відправлялися у Росію? Да, розкажу вам. Які потрібно було прийняти на засіданні комітету Центральної Ради, сформувати делегацію Центральної Ради до тимчасового уряду в Петрограді і Петроградської ради робітничих солдатських депутатів і довести їм, що ось вся людність України і в даному випадку прийняті рішення Національного Конгресу ставлять питання про проголошення Україні національно територіальну автономію. Ну, як тимчасовий уряд відреагував на такі ініціативи? Повинен вам сказати, що делегація виїхала, 9 чоловік, на чолі з Володимиром Кириловичем Винниченком. Петроград вони прибули точно 16 числа. Їх прийняв голова тимчасового уряду, князь
голова тимчасового уряду, далі голова Петроградської ради робітничих солдатських депутатів Микола Чхеїдзе. Далі вони мали бесіду з Шингарьовим, це міністр освіти, реакційно налаштована людина. І зустрілися вони також з міністром фінансів, земельних справ Віктором Черновим. Це керівник партії російських есерів. Як зустріли представники центрального уряду і Петроградської ради робітничих солдатських депутатів, сприйняли негативно. Негативно. От уявіть собі, всі пропозиції Української центральної ради, які висловлювали Винниченко і його соратники, вони відкинули. Тобто жодна пропозиція резолюції не була пропозиція. Врахована? Чим аргументували представники Центральної ради, представники центральної влади, в тому числі і голова уряду князь Львов? Ми є тимчасовим урядом, а ви не представляєте, це Українська Центральна Рада, ви не представляєте інтереси всієї людності України. А вони не могли ми чекаємо всеросійських установчих зборів, і коли вони будуть працювати, а ще було невідомо, коли вони будуть працювати, тоді ці питання будуть вирішені. І ви не представляєте інтереси української спільності. У Володимира Кириловича в його роботі «Відродження нації» є цікаві спогади, як він особисто переніс оцю образу. Це була справжня образа, коли Українську Центральну Раду не визнають легітимним представницьким органом. Він, я не процитую, але передам думку. І оці петроградські чиновники, одягнуті в професорські мантії, не могли походитися з тим, щоб землі Чорного моря, Одещини, Харківщини, Катеринославщини знаходилися у складі України. Ні в якому разі. Далі. Українська Центральна Рада не висловлює інтереси української людності. Образа величезна. Володимир Кирилович змушений був покинути Петроград, залишивши там трьох своїх однодумців, щоб вони там ще спробували отримати відповідь від Центральної Ради. Пане Вікторе, от наскільки було важливо, тимчасовий уряд не визнав легітимним органом Центральну Раду, а от, власне, всередині країни юридична процедура, наскільки можна було визнати представницьким органом офіційно чи ні, якщо тимчасовий уряд не підтримав? Тимчасовий уряд... От наскільки важливо було саме вердикт тимчасового уряду? Великі повноваження. Петроградська рада робітничих і селянських і солдатських депутатів працювала в контакті з тимчасовим урядом. Петроградський уряд, Петроградська рада, якби вони справді показали себе демократами, революційними демократами, а на словах вони говорили за це, вони могли визначитися з цим питанням однозначно. Центральна Рада пропонувала їм проголосити національно-територіальну автономію, визнайте Центральну Раду, дайте Центральній Раді, було визначено 5 мільйонів карбованців, 500 тисяч золотом карбованців для роботи нормальної Центральної Ради. Далі, погодьтесь на створення краєвої ради з комісаром,
який буде представляти інтереси тимчасового уряду тут. Далі, запропонуйте посаду комісара, статс-комісара при тимчасовому уряді, що він теж займався справами України. Але все це було відмовлено. На всі ці вимоги, а їх було 13. Далі була підготовлена доповідна записка з приводу визнання Центральної Ради. Все було перекреслено. Єдине, на що погодився, це Шінгарьов, що можуть вести викладання української мови в початкових школах. Все інше чекайте. Все російських установчих зборів. Абсолютно з усіх питань. Ну і, власне, як Україна відреагувала на таку ситуацію, на такі заяви? Ми вже про це почуємо у наших наступних ефірах. Ми будемо продовжувати цикл передач, присвячених 100-річчю Української революції. Я вам дякую за розмову. Ми спілкувалися з Віктором Гусевим, професором, доктором історичних наук. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.